2014 2100. Я не мажорний пацик і бошечка побрита. Реп роблю не за бабки, реп роблю самовито. Частасенько у комі, голова під капішоном. Ми репери із вулиці, ми так живемо, що нам. Перші тусовки столичні баті. Я рвав мікроб, ти лежав на кроваті. Доказ, відоси, дивись в інтернеті. Мій реп, моя правда, твоя в туалеті. З ВВСа бомбили 20-100 банду. Куплети в вогонь, в конфу як та панда. Запис на тру за пультом, дядя Буба. Був закований у стінах, тепер скинув окови. З косом забомбили 20-100 банду. Куплети в вогонь, як кунфу панда. В кармані галяки, та нема капусти. Поринув у цікаве, для мене хіп-хоп русло. З ВВСа бомбили 20-100 банду. Куплети в вогонь, як кунфу панда. В кармані галяки, та нема капусти. Поринув у цікаве, для мене хіп-хоп русло. В кармані галяки, та нема капусти. А так хотілося влітку поїхати в відпустку. Та поки в голові моїй ще не зовсім пусто. Поринув у цікаве, для мене хіп-хоп русло. Третю зиму поспіль лупашимо задарма. UA виконавці мають свою карму. Та вірю, що не марно. Сумніву ні грама, респект від слухача. Це ніби з неба мана. Who is who? Не виявлено досі. Візьми до уваги та зарубай на носі. Тільки у тру, в період юних літ. Є перші треки, за які кидає в піт. З ВВСа бомбили 20-100 банду. Куплети в вогонь, як конфу панда. В кармані галяки, та нема капусти. Поринув у цікаве, для мене хіп-хоп русло. Косом забомбили 20-100 банду. Куплети в вогонь, як конфу панда. В кармані галяки, та нема капусти. Поринув у цікаве, для мене хіп-хоп русло.